Фемен б'ють. Цього разу дісталося чоловікові, активісту руху. І хоча били невідомі, самі дівчата мають здогади, хто приклав руку до обличчя ідеолога Фемен. Роман Сухан збирав усі версії. Ця вулиця розташована у самому центрі Києва. Ось там ось Михайлівська площа, трохи нижче Майдан Незалежності. І саме тут облаштувалися активісти руху Фемен. Пізно ввечері, коли один із активістів ішов до офісу, на нього напали троє і сильно побили. Не дійшов кілька метрів. За словами Віктора Святського, на нього накинулися співробітники спецслужб. Цілий день вони начебто стежили за ними дівчатами з Фемен, а ввечері підстерегли біля офісу. Взяли мене з двох сторон, пробормотали, зараз ти, а потім дівчатки будуть. Больше я нічого не пам'ятаю. После чого, я так розумію, мені були нанесені тяжелими предметами удару по голові. Доставлен к нам сьогодні ночью в 3 часа 10 минут в стані середньої степені тяжкості. Діагноз уточняється. Активістки Фемен впевнені, на їхнього товариша напали, аби запобігти акціям під час святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі. Ми, безперечно, найпряміші вороги тих людей, які приїдуть сюди на це святкування, на цей шабаш. Я особисто атакувала Путіна у Гановері. У Службі безпеки будь-які звинувачення відкидають. Ні за ким не стежили, а тим паче нікого не били. Як це можна собі уявити, що офіцер, один офіцер, керівник, надає такий, ну, скажімо так, злочинний наказ іншому офіцерові. І офіцер-контрозвідник української спецслужби, європейської держави, таке вчиняє, таке звірство. Я навіть не можу це ніяк коментувати, тому просто два слова – це абсурди, нісенітниця. Що сталося насправді, ще з'ясовуватимуть у міліції. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Нанесення тілесних ушкоджень». Призначення проведення судово-медичної експертизи, і вже після її проведення можна буде казати про ступінь тяжкості нанесених тілесних ушкоджень. На даний час тривається досудове розслідування. Побиття активіста їх не зупинить, заявляють дівчата з Фемен, і закликають правоохоронців бути готовими до чергової акції під час святкування річниці хрещення Русі. Роман Сухан, Віталій Савенко, інформаційна програма «Сабиття».